Пункт щеплень на колесах. Медичні бригади Кіровоградщини отримали сучасний автобус для виїзної вакцинації населення проти інфекційних хвороб. На ньому лікарі їздитимуть всією Кіровоградщиною, аби імунізувати маломобільних пацієнтів. Для цих потреб його облаштували відповідно до медичних стандартів. У першому відрядженні разом із лікарями побував наш Володимир Іванченко. Які зручності для пацієнтів побачив усередині буса, розкажемо далі. У мобільної бригади медиків сьогодні перший рейс на новенькому автобусі для вакцинації. Мешканців віддалених районів Кропивницького щеплюватимуть від ковіду. Сьогодні перший день вакцинації, і сьогодні в нас щеплюється 10 осіб. Це люди похилого віку, це люди маломобільні, а також ті, що бажають зробити щеплення якраз сьогодні. Сьогодні собою ми маємо вакцину CoronaVac для проведення щеплень і Pfizer вакцину. З медичними валізками лікарі прямують до пацієнта додому. Пан Віктор переніс інсульт. Говорить, після хвороби важко ходити, тому дістатися до поліклініки сам не може. Тепер легенький защіпик, це буде трошечки неприємно, але не боляче. Так, все. Ковід забрав у чоловіка батька. Після його смерті зі здоров'ям не жартує. Зробив уже четверту захисну дозу вакциною Pfizer. Трошки якось лячно. Дивися на цю ситуацію, скільки людей пропадає. За кілька кварталів автобус спиняється біля будинку пані Людмили. У 68-річної пенсіонерки заплановане повторне щеплення Pfizer-ом. Не їхати в лікарню, а вакцинуватися за місцем проживання запропонувала сімейна лікарка. Жінка не заперечувала. Щадящий день у вас. Добре. Вакцинуватися всередині медичного бусу цілком безпечно, запевняють медики, адже ретельно слідкують за гігієною. За лічені хвилини салон перетворюється в мініатюрний медкабінет зі всіма зручностями для пацієнта. А як бонус, не треба висиджувати чергу до лікаря. Зараз я знаходжусь, стою біля столика, він закріплений, він коло нього дуже зручно посадити пацієнта, поміряти температуру, він відкидається. А можна ще з цієї сторони столик поставити? Ну, може бути не одна, дві медсестри. Час. Не треба витрачати. Ну, так само і гроші. На проїзд в поліклініку. Да. А додому це дуже хорошо. На цьому автобусі медичні бригади їздитимуть передусім до осіб з інвалідністю, літніх громадян та пацієнтів з хронічними недугами. Крім того, медичний бус курсуватиме в сільські глибинки, аби відвести людей у найближчі амбулаторії на щеплення та консультацію з лікарем. Всередині автобуса загалом 35 пасажиромісць. Перевозити пацієнтів і медиків довірили панові Павлу. Водій каже, для далеких відряджень бус підходить ідеально. Перший день спробуємо, що воно, як воно. Так по трасі він біжить добре. Комфортабельний, да. 59 автобусів такого типу Україні надала Всесвітня організація охорони здоров'я, щоби пришвидшити темпи вакцинації населення під час війни. Їх розподілили між усіма регіонами держави. Ціна одного автобуса більше 2,5 мільйонів гривень. Використовуватимуть медтранспорт за запитом громадян. Людина має звернутися до сімейного лікаря, зробити можна в електронній формі зробити, залишити заяву. Можна перетелефонувати до нас за центр контролю профілактики хвороб. Залишаємо контактну інформацію, тобто будь-якими шляхами повідомити про те, що людина не в змозі доїхати до пункту профілактичного щеплення, зробити собі щеплення, і тоді ми приїдемо до них. Крім коронавірусу, медичні бригади вакцинуватимуть людей від кору, туберкульозу та низки інших інфекційних хвороб. Лікарі вже приймають заявки від пацієнтів та складають графік виїздів у важкодоступні населені пункти Кіровоградщини. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».